Сьогодні ми з вами поговоримо про різні кишені з листочками в одязі платіно-блузкового асортименту. Знову ж таки, для того, щоб ми з вами закріпили, що таке кишеня, можна нагадати, що це є деталь або вузол швейного виробу для зберігання дрібних предметів та його оздоблення. Етапи, згідно яких всі прорізні кишені, в тому числі кишені з листочками, виготовляються, це підготовка основної деталі до обробки кишені – перший етап, підготовка деталей кишені до з'єднування – другий етап, і третій етап – це монтаж кишені. На першому етапі, як ми вже раніше згадували, готується основна деталь. Основна деталь може бути продубльована, до неї може бути прикріплений поздовжник клейовий, неклейовий. Також на ній наносять місце розташування кишені. На другому етапі готуються деталі, які оформляють вхід в кишені. Цими деталями в кишені з листочкою є листочка і підзор. Отже, листочка – це деталь кишені для обробки і лінії розрізу, яка закріплена по бокових сторонах або деталь, яка є елементом декоративного оформлення виробу. Тобто листочка може приєднуватися до виробу і таким чином імітувати кишеню. Насправді кишені не буде, але вигляд кишені зовні на поверхні виробу у вас буде. Значить, листочка за способом з'єднування буває вшивною, з вшивними кінцями, коли кінці вшиваються в виріб, або настрочною, коли кінці оброблені, вони накладаються на поверхню виробу і відповідно з'єднуються будь-яким накладним швом. Виходячи з цього, початкове оброблення листочки залежить від того, яким способом з'єднує листочку. Листочка з вшивними кінцями готується наступним чином. Якщо необхідно, її дублюють. Зазвичай дублюють одну частину листочки. Листочку дублюють, вивертають на лицеву сторону і запрасовують. На листочці намічають лінію пришивання. Від згину до лінії пришивання ми маємо з вами ширину листочки в готовому вигляді. Далі кінці листочки не обробляють, оскільки листочка з вшивними кінцями, кінці ховаються відповідно у виріб всередину. Листочка з настроченими кінцями має дещо інше оброблення, оскільки її кінці залишаються на відкритій поверхні виробу, відповідно їх потрібно обшити. Кінці обшивають обшивним швом для одягу платіно-блузкового асортименту. Параметри обшивного шва, тобто його ширина, складає 5-7 мм. Кінці обшивають, в кінцях листочки висікають припуски, вивертають, виправляють, припрасовують. Кам, бачу, ми маємо занадто товстий матеріал, ми виправляємо. Якщо матеріал середньої товщини або тонкий, кант не виправляємо, а робимо обшивний шов в розкол. На листочці намічають лінію пришивання, яка знову ж таки дорівнює від згину до лінії ширині листочки в готовому вигляді. Така кишеня має свої особливості стосовно нанесення лінії розміщення кишені на основну деталь. Залежно від того, як ми з'єднуємо листочку, ми намічаємо по-різному лінії. На рисунку Б слайда 5 у вас показано, як намічають лінію пришивання вшивної листочки на основну деталь. 5 лініями. Ми маємо з вами нанести лінію пришивання вшивної листочкою, лінію пришивання підзору або підкладки кишені, а також вертикалі, які обмежують довжину входу в кишеню. Посередині у нас буде розміщена лінія розрізання входу. Відстань між верхньою та нижньою лініями – це є ширина листочки в готовому вигляді. Тобто це та ширина, яку ми ось тут можемо побачити. Якщо ж ми говоримо про листочку з настроченими кінцями, тут є певні особливості. Ширина листочки в готовому вигляді у вас представлена ось тут. Ми бачимо, що це пунктирна лінія верхня, так? Лінія пришивання настроченої листочки знаходиться внизу, це нижня лінія, але ми пришиваємо підзор на відстані 10 мм від лінії пришивання настрочної листочки. Посередині між цими двома лініями знаходиться лінія розрізання входу в кишеню. Тобто листочка буде перекривати лінію пришивання підзора та підкладки кишені. З якою метою це виконують? В верхньому прикладі лінія пришивання вшивної листочки. Кінці листочки ховаються всередину виробу і кутик таким чином ми закріплюємо, закріплюючи кінці листочки. То в нижньому варіанті у нас листочка виступає наперед виробу і кутик
У нас повинен бути якомога менший для того, щоб зменшити висипання основної деталі і таким чином перекрити оцей кутик листочкою, яка буде зверху накладатися на нього. Тому ми зменшуємо цю величину, і ця величина у нас складає 10 мм, і таким чином лінія пришивання підзора ховається, прикривається настрочною листочкою. Це є певна особливість. Листочки можуть бути суцільними, суцільно-викроєними, або ж складатися з частин. Приклади оброблення листочок ми розглядали з вами, коли розглядали оброблення дрібних деталей. Варіанти оброблення представлені на слайді. Сьогодні я на них зупинятися не буду. Переглянете варіанти оброблення в розділі «Дрібні деталі». Зараз ми розглянемо з вами оброблення прорізних кишень з листочками, залежно від того, з яких деталей вони складаються і які листочки за особливостями з'єднування ми маємо. Отже, у нас зображена кишеня, яка має основну деталь – пілочку, листочку з вшивними кінцями, верхню частину підкладки кишені з основного матеріалу і нижню частину підкладки з основного матеріалу. Згідно етапів оброблення, нам потрібно спочатку ущільнити основну деталь. Ця операція у нас зараз відсутня, оскільки ми бачимо, у нас немає ні підзора, ні поздовжника, і деталь не продубльована. Далі ми наносимо на ній місце розташування кишені. Відповідно до раніше розглянутих методів, ми наносимо 5 лініями. Верхньою, яка буде показувати лінію пришивання підкладки суцільно викроєної, так, нижньою лінії пришивання листочки, вертикалі, які обмежують, і посередині у нас буде лінія для розрізання входу в кишеню. Підготовка листочки, це вже другий етап, полягає в нас в тому, що нам в даному випадку потрібно тільки її закрасувати навпіл і нанести на ній лінію пришивання. Все. Далі ми переходимо до третього етапу – монтаж кишені. Монтаж кишені починається з операцій першої та другої, операцій постійного з'єднування. Ми маємо з вами операцію пришити листочку до пілочки і пришити нижню частину підкладки кишені до пілочки. Пришивання ми виконуємо послідовно. Спочатку одну, а потім іншу операцію. Перевіряємо правильність пришивання, щоб у нас лінії були паралельними, рівними, закінчувалися на одній вертикалі. Далі, після перевірки, ми розрізаємо вхід в кишеню, від середини до кінців на кутик, вивертаємо, виправляємо, припрасовуємо кишеню, урівнюючи всі деталі. Якісна є та кишеня, в якої згин листочки знаходиться чітко по шву пришивання нижньої частини підкладки до пілочки, не перекриває його, не заходить на нього, не дозволяє нам побачити нижню частину підкладки кишені більше, ніж потрібно. Після того, як ми перевірили правильність, припрасували вхід в кишеню, ми закріпляємо кутики, утягуючи і вирівнюючи кишеню, до листочки, до нижнього краю листочки, який може бути довшим, ми пришиваємо верхню частину підкладки кишені з одночасним обметуванням припусків швів на спеціальній машині. І далі ми виконуємо з'єднування частин підкладки кишені. Оскільки у нас верхній край нижньої частини підкладки кишені виступає вище, ніж припуск пілочки, ми його обметуємо для того, щоб перекрити і запобігти висипанню, і обметуємо також інші зрізи підкладки кишені. Це обметування можна виконувати одночасно зі вшиванням, якби ми, наприклад, використали замість четвертої і шостої операції зшивально-обметувальну машину. Це дозволило нам зекономити витрати часу. Так? Або можна виконати послідовно, як показано на схемі. Кишені в готовому вигляді припрасовуємо. Наступний варіант оброблення прорізної кишені з листочкою, який представлений на слайді 8, це кишеня з листочкою, коли ми використовуємо неклеєвий поздовжник. Неклеєвий поздовжник можна використовувати, коли він входить в шов пришивання листочки до основної деталі. Оброблення також послідовно виконуємо відповідно до раніше розглянутих етапів. Зверніть увагу, ми, коли готуємо основну деталь
До монтажу необхідно настрочити неклейовий поздовжник на основну деталь. Строчка настрочування 1 входить потім в подальшому в припуски швів пришивання листочки до основної деталі. Про це я говорила, що такий варіант неклейового поздовжника можливий, коли ми з вами розглядали прорізні кишені з клапаном. Тут якраз такий приклад і представлений. Початкове оброблення листочки, яка суцільно викроєна з підкладкою в кишені, полягає в тому, що нам необхідно продублювати її частину, запресувати і нанести на ній лінію пришивання. Далі ми виконуємо монтаж кишені. Монтаж кишені виконується так само, як ми розглянули в попередньому випадку. Єдине, що тут є особливість, після того, як ми пришили листочку, пришили частину підкладки кишені до основної деталі, нам необхідно зафіксувати нижній край неклейового поздовжника в підгін з закритим зрізом для того, щоб запобігти висипанню. Використання такого поздовжника дозволяє ущільнити хід в кишеню. Крім того, ми не використовуємо в даному випадку клейовий, оскільки одяг платіно-блузкового асортименту часто піддається пранню, і при частому пранні не всі клейові матеріали дозволять нам забезпечити ту якість на протязі тривалого терміну експлуатації. Тому неклейовий поздовжник в даному випадку буде доцільніший. За неклейовий поздовжник можна використати бавовняні матеріали нейтрального кольору, який пасує до кольору тканини верху, або ж можна використати неклейовий флізелін. Отже, четвертою строчкою ми настрочуємо підігнутий нижній край поздовжника на верхню частину підкладки кишені. Решта кишені обробляється за методом, зазначеним раніше. Тепер перейдемо до оброблення прорізної кишені з листочкою з настроченими кінцями. Як я вже говорила, ця листочка має свої особливості. Як можна побачити ці особливості на складальній схемі? По-перше, ми маємо з вами кінці листочки, які є видимими на лицевій поверхні виробу, зазвичай такі кінці настрочують, і тому є строчка оздоблювальна по кінцях листочки, в даному випадку це строчка 8. Крім того, коли ми подивимося на шви пришивання деталей кишені до основної деталі, тобто це четвертий шов і третій шов, то ми бачимо, що між ними відстань складає орієнтовно 10 мм. Тобто це десь шов 4 знаходиться посередині самої листочки з настроченими кінцями. Послідовність оброблення такої кишені також підлягає відомим нам трьом етапам виготовлення кишені. В даному випадку основну деталь ми не дублюємо, на ній намічаємо місце розташування кишені. Листочка з настроченими кінцями на другому етапі готується наступним чином. Нам необхідно її продублювати і обшити кінці листочки. Коли ви будете складати технологічну послідовність, я прошу вас, щоб ви обов'язково виносили стрілкою ту операцію, переріз можна не показувати, але операцію виносити для того, щоб ви її зазначали, що ця операція є – обшити кінці листочки. І ні в якому випадку не забувати цю операцію в технологічній послідовності, яку будете формувати в табличній формі. Отже, ми обшиваємо кінці листочки, в кутах висікаємо, вивертаємо листочку і припресовуємо. Після цього по ній може бути прокладена оздоблювальна строчка. Оздоблювальну строчку прокладають або до кінців, або не доходячи до кінців таким чином, щоб потім настрочуючи ми утворили прямий кут з оздоблювальних строчок. Листочку припресовують і на листочці намічають місце пришивання її до основної деталі. В даному випадку кишеня у нас має суцільно викроєну підкладку, тому ми відразу можемо приступати до монтажу кишені. Монтаж кишені починається з 3-4 операції постійного призначення, пришити листочку до пілочки і пришити підкладку кишені до пілочки. Далі ми розрізаємо вхід в кишеню від середини і на кутики. Зверніть увагу, дуже часто роблять помилки, пишуть п'яту операцію відразу після пришивання підкладки кишені до пілочки в технологічній послідовності, а потім пишуть розрізати. Цю операцію п'яту неможливо виконати без попереднього розрізання. Обов'язково потрібно розрізати вхід в кишеню. Це є основна помилка у студентів, і на це потрібно звернути увагу. Далі розрізали. Тепер вже ми можемо
обмотати припуски швів пришивання підкладки до основної деталі і пришити з одночасним обметуванням припусків іншу частину підкладки кишені до вільного краю листочки. Пришили. Зшиваємо кінці кишені в підкладці суцільно викроєні. Обов'язково повинні зшиватися таким чином, щоб в нижньому краї біля згину утворити плавну лінію, тобто заокруглити для того, щоб не накопичувалися в процесі експлуатації кишені сміття в прямокутних кінцях кишені. Зшиваємо з одночасним обметуванням. Після цього вирівнюємо кишеню, припрасовуємо, накладаємо листочку на пілочку відповідно і виконуємо настрочування кінців листочки. В мене на сьогодні стосовно методів оброблення листочок все. В подальшому ми розглянемо інші методи оброблення кишень.